Ви на каналі Побут, мене звати Андрій, і сьогодні у нас на огляді осушувач повітря від компанії Майкон Юго 12. Висока вологість псує приміщення всередині, ззовні, а також негативно впливає на ваше здоров'я, так як з'являються такі речі, як пліснява, грибок на стінах. Ознаками високої вологості може бути, що у вас вікна запрівають або погано пахнуть речі пліснявою. І з високою вологістю негайно необхідно боротися. І для цього нам приходять на допомогу осушувачі повітря, які виводять зайву вологу та підтримують її на нормальному рівні. Даний осушувач здатний збирати до 12 літрів води на добу, але по його характеристиках і як користуватися, я пізніше вам розповім, зараз ми його оглянемо ззовні. Спереду розташована панель керування з сенсорним управлінням. Осушувач на коліщатах, це дозволяє його зручно переносити, перевозити між приміщеннями. На задній частині зверху є рукоятка для перенесення. Вона досить глибока і досить зручна. Трошки нижче розташований фільтр грубої очистки. Я рекомендую вам його чистити раз в тиждень, так як це продовжить роботу осушувача, а також зберігатиме його продуктивність на майбутнє. Зверху зліва розташований датчик вологості, який виводить вам як індикація рівень вологості, а також він з'єднаний з гігростатом, який керує заданим рівнем вологості. Знизу розташований бак для збору конденсату, він на 2 літри. Ось цієї сторони є поплавок, він слідкує за рівнем вологості. Якщо вода підніметься, то осушувач зупиняється і просигналізує вам. Вам потрібно його зняти, злити воду і поставити назад. Якщо вам набридає завжди виливати воду вручну, то ви можете під'єднати дренажний шланг і вивести конденсат в окрему тару або в каналізацію. Зауважу, що якщо ви виводите конденсат в окрему тару, то осушувач вже не буде контролювати рівень тієї тари. Тому майте на увазі. Отвір для виводу сухого повітря розташований зверху. І по характеристиках. Як я і казав, даний осушувач здатний збирати до 12 літрів води на добу. Це при умовах відносної вологості 80% і температури 27 градусів. Якщо у вас вологість буде нижча або температура буде нижча, то кожен компресорний осушувач буде збирати менше. Повітряний потік даного осушувача складає 120 кубічних метрів на годину. Його потужність споживання 190 Вт. Працює він в температурному діапазоні від 5 до 35%. Діапазон виставлення рівня вологості від 20 до 95%. А зараз я покажу, як керувати даним пристроєм. Ось наша сенсорна панель. Осушувач вже під'єднаний до мережі. І великою кнопкою сенсорною ми запускаємо осушувач. Одразу видно, світиться індикація. 39% вологості зараз у нас є в приміщенні. Можна зауважити, що осушувач показує, що вологість дещо занижена, тому що світить синім індикатором. Якщо він буде ободок зеленого кольору, то вологість буде в нормі, а червоний колір означає, що вологість завищена. Кнопкою Speed Lock ми регулюємо рівень шуму вентилятора, рівень продуктивності вентилятора. Тут є всього два рівні. Якщо ми цю кнопку затиснемо і будемо довго тримати, то в нас вся сенсорна панель заблокується. Це зручно на випадок, якщо у вас є діти, щоб вони не зіпсували налаштування. Шляхом тривалого затискання ми відключаємо блокування. Кнопкою Purify ми включаємо або відключаємо вмонтований всередину іонізатор. Зауважу, що іонізатор він є маленький, тому якщо вам потрібна повноцінна іонізація, то краще придбати окремий прилад. Тому що модулі, які є влаштовані в таких пристроях, як осушувачі, зволожувачі, вони є недостатньо продуктивні. Кнопкою Sleep ми відключаємо звукові сигнали, так, зараз міняємо режими, але звук не з'являється. Також кнопкою Sleep буде вся гаснути підсвітка, і це добре, якщо вам вночі не треба, щоб заважала підсвітка. Ось підсвітка згасла, але осушувач продовжує свою роботу. Кнопкою Timer ми задаємо бажану кількість годин, через яку осушувач буде відключений.
Кнопкою Humidity ми виставляємо бажаний рівень вологості. Наприклад, нам потрібно, щоб осушувач тримав вологість 45% або 50%. Ми виставляємо 50% і осушувач буде опускати до цього рівня вологість, зупинятися, і якщо вологість буде підвищена, то він автоматично включиться і продовжить свою роботу. Також є кнопка Mod, якою ми регулюємо такі базові налаштування. Сонячний режим – це легке осушення. Режим дощу – це інтенсивне осушення. І режим сушки білизни – це осушувач працює постійно, вентилятор включається на повну потужність і в такому режимі зручно сушити білизну. Отже, підведемо підсумок. Осушувач зібраний в гарному корпусі, зручна сенсорна панель, індикація, яку видно здалека. Осушувач поміщений в невеликий корпус, є коліщата, зручна рукоятка для перенесення, достатньо хороший повітряний потік. З негативних сторін хіба що можемо відмітити, що тут невеликий об'єм баку, 2 літри. Але це компенсується шляхом використання дренажного шлангу, який виводите в каналізацію, і тоді вас осушувач не буде турбувати. Дякуємо, що дивитеся відео до кінця. Якщо вам це відео сподобалося, ставте лайк, підписуйтесь на канал, коментуйте. Ми вам обов'язково дамо відповідь. Будьте здорові і на все добре!